Вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі передача «У колі домашніх турбот». Сподіваюся, що вона буде цікава тим, в кого є хоча б невеличкий город, тому що сьогодні ми в гостях у людини, яка знає про рослини дуже багато і дуже корисних порад завжди дає нам для нашої передачі. І сподіваюся, ті поради, які ви сьогодні почуєте, стануть вам у нагоді. Хочу по порядку розказати про всі основні операції, які ми виконуємо на винограднику. У нас, до речі, люди найбільше бояться укривання винограду. Це вважається чимось дуже страшним і важким, і взагалі проблемою. Насправді, укривання виноградника займає, можливо, аж 0,5%, а скоріше і того менше всього часу, якого треба приділити для догляду винограда. І для укриття однієї рослини затрачається часу аж 2 хвилини. Для мене це прийти, взяти мій щит і накрити рослину. Щит робиться дуже просто. Це є дві дошки, які ось таким чином збиті одна до другої. І виходить такий собі дах для винограду. Тобто виноград після обрізки. А обрізка винограда, як правило, 80-90% того, що наросло. Тобто лишаємо ми восени зовсім небагато лоз. От те, що залишили, ми зв'язуємо в пучки, пригинаємо до нижньої проволоки, до землі. Бажано, щоб низ лози був трошки відірваний від землі. Тобто в тих місцях, де лоза буде лягати до землі, на землю, можна щось підкласти, щоб вона була все-таки в повітрі. І тоді, коли у нас вся лоза акуратно зв'язана і прикладена до землі, ми приносимо такий щит і ось так накриваємо. Під таким укриттям вас виноград ніколи не випріє, бо в нього відкриті торці, буде провітрюватись добре лоза, і вона не буде мокра. Вона буде суха протягом всього зимового періоду. Тобто сніг, він падає зверху, дощ, він стікає, а лоза вас прекрасно зимує. Коли мороз, під снігом вона, коли відлига, просто дошка прикриває від дощу. Цього року я відкривав виноград пізно. Я просто в минулому році постраждав від заморозків 26 квітня. Тому цього року я перечекав перші заморозки. В мене виноград в середині квітня ще був укритий, я його ще не відкривав. Вже брунька починала набухати, але я з цим не спішив. Після того, як виноград розкрив, стоїть завдання до першої проволочки підв'язати весь однорічний приріст горизонтально. Тобто ми займаємо оцю площину пагонами, які будуть рости на однорічних лозах. Тепер прийшов час, коли вже треба починати зелені операції. Зараз наразі мають бути прорідження, має бути в першу чергу виломка двійників, трійників і просто порожніх слабеньких пагонів, які не будуть родити. Виноград можна назвати рослиною самогубцем. Чому? От тільки вдумайтесь в це. Цю рослину я восени обрізав на 90%. Тобто 9 лоз вирізав, 10 лишив. Отак, по-простому, якщо сказати. Тепер ота лоза, яка росла, от одна із залишених, от вона той рік росла доверху, а їх було багато. От одну цю залишену я поклав горизонтально. І що тепер ми бачимо? На кожній, майже з кожної бруньки йде молода лоза, яка в цьому році вже буде рости вертикально. І майже кожна вона дає по 2 грони. Тобто,
Якщо порахувати зараз на цій виноградній рослині оцю кількість грон і кількість пагонів, тут буде страшна цифра, яка перевалить далеко за сотню. А якщо ми знаємо, що по характеристиці сорту грона має бути вагою кілограм-півтора, і представити навіть, хай тут буде лише сотня грон, хіба може один виноградний кущ дати 100 кілограм ягід? Та ні в якому разі. Тому ми зараз повинні зробити першу виломку пагонів, пронормувати трошки. Краще цю операцію проводити не за раз, а за кілька етапів. Тому що з першого разу можна не вгадати і виломати дещо лишнього. Тому починати виломку треба з самого поганого, з того, що слабеньке, те, що не росте. Адже ми повинні керуватися правилом і з кращого вибираємо найкраще. Тобто погане ми зразу викидаємо, а потім з кращого будемо вибирати саме найкраще в тому місці, де є місце розвиватися тій лозі. Значить, можна почати цю операцію проводити з краю, так найпростіше. Значить, на кінці що ми бачимо? З одної бруньки йде два пагона. Це називається двійник. Буває з однієї бруньки три пагони. Тоді це трійник. Так ось, треба зробити так, щоб їх не було, щоб лишити з кожної бруньки один найкращий пагін. Ну от зразу видно, що цей пагін слабший порівняно з цим. Цей кращий. На цьому і грона більша буде, і більше буде, і краще буде рости. Тому оцього двійничка ми вже прибираємо. Тепер, щоб зрозуміти, скільки потрібно цих пагонів, треба представити, як ви їх будете підв'язувати. Значить, у вас є одна площина. І оці всі пагони, вони мають бути підв'язані до оцієї вашої площини. Таким чином, щоб відстань між кожною цією лозою, яка буде рости вже до гори, була не менше 15 сантиметрів, а краще, щоб ця відстань була всі 20 сантиметрів. Тобто, оцей пагін, він скоріше тут зайвий. Але так як оцей третій в нас дуже слабенький, то ми його можемо сміливо виламати, а в перспективі оцих два пагони розтягнути. Цей піде тут, а цей пагін піде трошки лівіше, сюди. Далі кращого ми можемо зараз залишати, а слабші прибираємо. Ось тут знову в нас є двійник, коли з однієї бруньки росте два пагони. Ми вже знаємо, що ми меншого прибираємо, а кращого лишаємо. Отут у нас представлений трійничок, коли йде три пагона. Так само залишаємо кращого, а слабших прибираємо. Тепер ми дійшли до тої частини нашої шпалєри, де в нас вже стає все ніби складніше, тому що в нас стає вже дві лози однорічні, які друг другу будуть заважати. Але складного тут теж нічого немає, якщо розібратися. Для чого ми лишили ось цю лозу таку довгу? Для того, щоб вона родила отут, в цій частині шпалєри. Тобто, на цій... Підв'яжу. Тобто, на цій ділянці шпалєри в нас буде урожай з цієї лози. А нижче ось тут, де в нас вже виходить на шпалєру друга наша лоза,
ми оці пагони будемо виламувати. Практично всі. Зараз можна всі не спішити, можливо, деякі з них можна лишити на заміщення, на наступний рік. Але, як правило, оця лоза в нас тут вся звільняється від оцього молодих цих лоз. Для чого це робиться? Для того, щоб ми не наробили собі пеньків. Тобто, оця лоза, вона має бути гладка, без пеньків. Оце є пеньок. Але тут помилки немає поки що, тому що пеньочок, він не буде заважати рухові соку. А якщо ми ось тут цю лозу, наприклад, залишимо і уявимо собі, що до осені ось тут виростає така сама лоза, а вона нам тут не потрібна, і ми її восени отак зріжемо, і тоді вже ця лоза наша, яка має там родити, отут буде мати пеньок. Той пеньочок, який буде заважати рухатися соку, який зменшить потік соку. Тому ми робимо все дуже просто. От почалась у нас ця лоза, це в нас іде як рукав. І от він має бути гладкий, без сучків, ми тут все поприбирали, а у верхній частині, от, до речі, я бачу, що цей все-таки нам тут не потрібний. Ми його теж можемо прибрати. От. А в верхній його частині, де йому відведено місце, ми залишаємо всі пагони на відстані 15 см один від другого. Тут далі в нас друга пішла лоза. Ми знову дивимося. Отут двійничок прибираємо. І тут ще трійничок прибираємо. Ось буде гарна лоза, яка росте. Ось тут, до речі, якась гронка маленька. Ну, зараз ще трошки важко сказати, можна зараз і лишати більше, а потім, пізніше, коли пагони розів'ються, вже буде точно видно, яка грона гарна, а яка не потрібна. Але треба пам'ятати про це правило, що кількість пагонів має бути не більша, як 15 см один між другим. Значить, ця лоза у нас має плодоносити приблизно от звідси і сюди. Тут ми лишаємо пагони доверху. Ті, які слабенькі, які не ростуть, навіть якщо отак от проміжок є, скоріш за все, їх треба прибирати навіть вже. В них немає точку росту такого пагона. Тому він буде весь час відставати, і грони нормальної він не дасть. Ми просто ці грона, ці пагони, далі їх можна буде трошки змістити і так само заповнити всю шпалеру. В нижній частині, тут де ми виходимо, от цей рукав другий, що ми дивимось, от він виходить на шпалеру. То один, можливо, і два пагони можна залишати. Ось такий пагін, наприклад. Для чого? В наступному році оця вся наша лоза, вона відплодоносить, а це ми робимо так званий сучок заміщення. Тобто ми в наступному році можемо отак зрізати всю оцю відплодоношувшу частину, яка заросте до осені, доверху, вертикально оцими лозами. А з оцього пагона ми виростимо собі таку саму лозу на це саме місце. Тобто цей рік він буде рости вертикально, ось. А наступний рік він здерев'яніє, ми його залишимо, отак обріжемо, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. От шість ми обрізали одним різом, а от з цього одного ми виростимо отаку саму лозу здерев'янілу, яку на другий рік покладемо сюди горизонтально. І ситуація буде така сама. На цьому ж місці ми нікуди не втекли. На цьому ж місці от ми собі формуємо сучок заміщення. На таких сучках заміщення бажано
грона прибирати. Тобто, ось таким чином прибрати урожай для того, щоб він був сильним. Для того, щоб це була якісна лоза на другий рік на плодоношення. От ми цю частину вже пронормували. Добралися знов до того місця, де в нас пересікаються дві лози. Для того, щоб оцей пагін не мав по дорозі до себе ніяких сучків, щоб сік в майбутньому до нього гарно йшов, нам зараз треба зробити, щоб тут не було ніяких пеньків. Тобто все, що йде по цьому рукаву, ось тут внизу, ми його прибираємо. Можна в самому низу, наприклад, хоча тут уже немає куди формувати нового рукава. Адже ми з самих нижніх оцих бруньок, пагонів, ми можемо собі оновити рукав. Тут уже, в принципі, рукавів досить. Поки що нам нового не треба. Значить, ми можемо оці всі і внизу лози теж виламувати. Нам зараз не потрібно нового рукава. Якщо нам треба буде якийсь рукав замінити, то внизу обов'язково треба лишати гарний приріст однорічний, з якого, собственно, цей рукав ми і повинні вирости. Дуже швидко і зручно працювати отаким степлером для винограду. Він дуже пришвидшує роботу. Працює швидко і легко. Ось таким чином ми, що нам потрібно, те ми і підв'язуємо. От. Можна його застосовувати для підв'язки помідорів, баклажанів. На першому місці він іде для підв'язки винограду. Домашніх турбот в кожній сім'ї надзвичайно багато, але погодьтеся, найголовніше – це, звичайно, діти. 1 вересня, здається, ще зовсім далеко, але вже в кожній сім'ї, особливо в тій, де діти йдуть в перший клас, вже дуже багато турбот. Як дитина буде почуватися в новому колективі? Як до неї колектив буде ставитися? Що повинні знати діти і що повинні знати батьки з цього приводу, дізнаємося у психолога. Действительно, сегодня очень большой ажиотаж вокруг подготовки ребенка к школе. Школа предъявляет высокие требования, родители беспокоятся, что именно, как сделать, что не упустить момент, дать самое лучшее. Но это естественное побуждение каждого родителя, чтобы ребенок был успешен и счастливый как минимум в школе. На самом деле, не количество знаний, не умение читать и писать – это совсем не о подготовке к школе. Ребенка ждет новая социальная роль, и это самое важное. Он впервые несет собственную ответственность, персональную, я бы сказала, ответственность за свое поведение, за отношение к учебе. Он должен сам вступить и правильно решить любые конфликтные ситуации со сверстниками, с учителем. Он должен сам спланировать, когда ему элементарно пойти в туалет до занятия, во время занятия отпроситься или после. Он должен научиться сам складывать портфель, не потерять своих вещей. Я говорю сейчас о очень банальных вещах, которые, как правило, не учат детей. Ни в садике, ни родители. Организация вот этого поведения своего в первые дни школы, в первые полгода школы занимает у ребенка
ну, 90% его всей активности. И вместо того, чтобы всю активность направить на изучение материала, который он должен усвоить, вся его активность мозга направлена на вот урегулирование бытовых каких-то моментов. Нам, взрослым, кажется, это какие-то совершенно банальные вещи. Но что такого? Спросить у товарища, там, я забыл сегодня ручку, попросить. Для ребенка это целая, это новая история. Это очень сложно, и не каждый ребенок обучен. У него не сформированы стереотипы поведения, как это сделать. Так устроен наш мозг, так устроена физиология у ребенка, что примерно к 5, 5,5-6 лет мозг способен, физиология доросла, доразвивалась до момента, когда он абсолютно нормально, природню, я вот бы сказала, усваивает символы. Что такое символы? Это буквы и цифры. Он понимает значение этих цифр и абсолютно легко обучается читать и писать. Обучить ребенка чтению можно, ну, от 3 до 7 дней, в зависимости от уровня интеллектуальной подготовленности ребенка. То есть это не такая большая задача, но куда важнее научить ребенка общаться, высказывать свою мысль, не бояться детского коллектива, не бояться встать и сказать: меня зовут Оля, я пришла учиться в этот класс, мне нравится наш Хмельницкий там или прочее. Это то, что в первый момент, это первый урок, как правило, урок, посвященный миру, Украине и прочее. И вот здесь ждет ребенка первый страх. И это то, с чем ваш ребенок будет ассоциировать школу, именно страх. Он будет бояться всего, бояться высказать свое мнение, бояться ошибиться, потому что кто-то начнет над ним смеяться: ха-ха-ха, ты так сказал, мы тебя не поняли. Бояться своих сверстников или взаимоотношений каких-то вместе с ними. И логично возникает вопрос: так что же делать для того, чтобы ребенок был реально подготовлен к школе, к школьной жизни и нормально вошел, влился в этот новый для него статус – быть школьником. Вот небольшие советы. Очень хорошо, если вашему ребенку сейчас 4, 4,5, ну 5 лет. Тогда вы все успеете сделать вовремя, и ваш ребенок будет от школы получать только удовольствие. Первое, чему надо научить ребенка – это самостоятельности. Самостоятельности абсолютно во всем. Застегнуть куртку молнию, завязать шнурки, отрезать себе банально кусок хлеба и колбасы, сделать бутерброд, уметь себе приготовить чай. Вы не всегда можете быть дома и помочь ребенку в этом. То есть не бойтесь доверять максимально ребенку. Все, чему вы, ну, где вы перешагнете свой страх, что ребенку нельзя давать нож. Ерунда. Не надо недооценивать детей. Они все равно в ваше отсутствие это делают. Поэтому возьмите это под контроль и организуйте им эту самостоятельность. Дайте свободу выбора в одежде, свободу выбора в источниках информации. О чем это? Не заставляйте его читать, например, то, что нравится вам. Дети сейчас другие, у них совершенно другие интересы. Они уже выросли на другой культуре, на других мультфильмах, и им нравятся совершенно другие истории. Поэтому какая разница, что он будет читать? Газетную статью или вырезку в журнале Vogue, да? Главное, чтобы он читал это с удовольствием. Первое. Второе. Очень важно научить ребенка играть. Но опять же повторюсь, игра – это самое важное в детстве ребенка. Почему? Потому что в игре ребенок усваивает правила и символы, которые сопровождают любую игровую деятельность. Если ребенок не ходит в садик, и в принципе он находится в семье, где нет доступа к другим детям, значит, вы должны организовать ему игровую деятельность. Вы должны научить ребенка, что в игре ты не всегда победишь. Вы должны научить его, что проиграть – это нормально. В следующий раз ты постараешься и выиграешь. Вы должны научить ребенка сдерживать свои порывы, поведенческие порывы. Я хочу быть первым, я хочу быстрее походить, я больше не хочу в это играть. Вот именно через игру можно сформировать, вот в психологии это называется произвольность поведенческих реакций. Потому что на уроке, если ребенок не заставит себя досидеть до конца занятия,
выслушать учителя, там, не залезть под парту, не начать пить воду, не есть бутерброды, которые мама дала, ему дадут понять, что он не соответствует. Естественно, он получит негативную оценку своего поведения, и это потом сформируется в, ну, не очень хорошую тенденцию. Поэтому играя и только играя, мы можем ребенка обучить, как сдерживать свои порывы, как быть победителем и проигравшим, как находить контакт со своими сверстниками и договариваться. Не всегда в игре, например, в школу я буду учителем. Иногда я могу быть и учеником. И это очень важно, чтобы дети могли и умели проиграть разные роли. Якщо вас зацікавили поради психолога, дивіться наші наступні передачі, де ми продовжимо спілкування на цю тему.